Вітаю, новини середи усіх ТТБ, коротко про головне. Спеціальна комісія обласної ради перевіряє кар'єри Тернопільщини. Додаткові повноваження територіальним громадам. Міський голова Тернополя прогнозує зростання бюджету завдяки тому, що податки залишатимуться на місцях. Декларацію про доходи на Тернопільщині подали 3 мільйонерів, повідомляють в Головному управлінні міндоходів області. Деклараційна кампанія завершиться 30 квітня. Вищі Тернопільщини беруть на навчання студентів з Криму. Обласний відбірковий конкурс «Огляд читців-аматорів «Борітися-поборити» відбувся в обласному краєзнавчому музеї. Ліквідувати обласні держадміністрації та створити виконкоми, надавши додаткові повноваження територіальним громадам. Саме так пропонує змінити адміністративний устрій місцевого самоврядування прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він зазначив, що для цього необхідно прийняти рішення про внесення змін до Конституції та відповідного законодавства щодо формування місцевих виконавчих комітетів. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Багато сподівань нинішній уряд покладає на реформу місцевого самоврядування. Вона має задовольнити амбіції місцевих еліт, стабілізувати політичну ситуацію в регіонах, а головне – зламати корупційні схеми, породжені жорсткою концентрацією влади. Арсеній Яценюк заявив, що всю повноту відповідальності за стан справ у кожній області повинні взяти на себе виконкоми. Це дасть можливість підвищити підзвітність тих людей, які будуть розпоряджатися ресурсами місцевої громади. Центральна влада повинна за собою залишити ключові функції національної безпеки і оборони, формування політики. Місцева влада повинна отримати виконкоми. Центральна влада повинна отримати префектів на місцях, які не займаються розподілом коштів, а здійснюють не що інше, як здійснюють у Польщі, загальний нагляд за додержанням законодавства. Чому я кажу про загальний нагляд? Тому що органи прокуратури повинні бути позбавлені корупційної функції загального нагляду. Реформа передбачає значне збільшення місцевого самоврядування. Частину податків залишатимуть у місцевих бюджетах. Швидку допомогу знову планують передати під керівництво місцевої влади. Також всі питання реєстрації майнових прав, надання та вилучення земельних ділянок можна буде вирішити на місцях. Сьогодні будуть створені виконкоми при районних радах, обласних радах, які будуть взагалі призначатися тими депутатами, які обрані на місцях. А за державою залишаться тільки префектури, які будуть тільки мати контрольні функції за повноваження місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування на зміни чекали вже давно. Нагадують, що з попереднім урядом далі розмов про реформи справа не заходила. Тому неабиякі надії покладають на нове керівництво країни і вносять свої пропозиції стосовно реформ. Реформування органів місцевого самоврядування неможливе без реформування виконавчої влади місцевої. Тобто взаємовідносини місцевого самоврядування і обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій треба проводити разом. Треба зняти надмірне опікунство, яке було останніми роками. Створити умови для безпосередньої участі жителів у вирішенні питань місцевого значення. Підвищити ефективність впливу громадян на прийняття рішень органами місцевого самоврядування. Сформувати дієвий місцевий бюджет. Розширене надання адміністративних послуг місцевими органами. Такими є основні завдання, які хоче досягти уряд змінами у місцевому самоврядуванні. Запасів газу в Україні достатньо, про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Щодо подальшого наповнення газосховищ, міністр зазначив, що це може бути як реверсний газ з Європи, так і газ, куплений у російського «Газпрому». Додав, що з запасами вугілля проблем немає, наразі вугільна галузь працює в планових показниках. Деталі у сюжеті. Україна і далі розраховуватиме ціну російського газу за формулою, встановленою харківськими домовленостями. За словами Юрія Продана, жодних кроків на зміну угод на офіційному рівні немає. І «Газпром» не отримає від Києва за блакитне паливо більше 387 доларів за 1000 кубів у другому кварталі. Сьогодні є договірні відносини між «Газпромом» і «Нафтогазом України», де чітко передбачено, яким чином формується ціна. Звісно, російська сторона може здійснити, так як вона робила, це все, що не відповідає законодавству. І виставити нам ту ціну, скажімо, перейти
не враховувати ту скидку. Однак ми будемо розраховуватися все-таки по тій формулі, яка закладена, яка враховує цю скидку. Що ж до Криму, то міністр зазначив, ціни на електроенергію підвищувати не будуть. Та якщо Верховна Рада визнає півострів окупованою територією, тарифи зміняться. Також він пояснив, що Україна має право зупинити постачання електроенергії до Криму, якщо Крименерго та Севастополенерго не розраховуватимуться. Та територія, на якій сьогодні є загарбники, то це територія України, це перш за все. При Кабінеті міністрів буде створена відповідна група юристів, яка буде певні претензійну роботу буде вести до тої власності, яка залишилась у нас на території Республіки Крим. У нас досить значна власність енергетичних об'єктів. Юрій Продан повідомив, під час телефонної розмови з міністром енергетики Російської Федерації Олександром Новаком відповів відмовою на пропозицію російської сторони укласти двосторонню угоду для енергозабезпечення Криму. Пояснив, Крим – українська територія і жодних двосторонніх документів бути не може. Кабінет міністрів України призначив нашу землячку, біатлоністку Олену Підгрушну, заступником міністра молоді та спорту України. Олена Підгрушна – відома українська біатлоністка, чемпіонка Олімпійських ігор в Сочі 2014, чемпіонка світу п'ятиразово, чемпіонка Європи, переможниця і призерка етапів Кубка світу з біатлону. Декларацію про доходи подали троє мільйонерів, повідомляють в Головному управлінні Міндоходів в області. Деклараційна кампанія розпочалася у січні цього року і завершиться 30 квітня. Податківці очікують, що понад 12 тисяч тернополян повідомлять про свій матеріальний стан. Скільки осіб уже подали декларації – дивіться далі. Серед тернополян, які вже подали декларації про майновий стан, майже 2 тисячі скористалися правом на податкову знижку. Їм повернуть з бюджету понад 2 мільйони гривень. Що стосується громадян, які зобов'язані подати декларації, це зробили 1113 жителів краю. За наслідками декларування такими платниками задекларовано більше 60 мільйонів гривень доходу. Платники самостійно визначили податкові зобов'язання в сумі 2,7 мільйона гривень до сплати і на сьогоднішній день вже сплатили 1 092 000 гривень. При цьому, що термін сплати по таких громадянах припадає на 1 серпня. Що стосується доходів мільйонерів, то вже 3 громадяни подали декларації з доходами більше 1 мільйона. Ці громадяни задекларували доходи у вигляді заробітної плати, продаж нерухомого майна і доходи, які вони отримали у вигляді спадщини і дивідендів. За ухилення від декларування доходів та несвоєчасну сплату податків карають адміністративними штрафами. Зобов'язані подати декларації тернополяни, чий дохід перевищує 120 мінімальних мінімумів, а це 137 640 гривень. Щодо доходів, які громадяни зобов'язані задекларувати, то найбільше декларацій ми чекаємо від громадян, які отримали за результатами року. Це доходи, отримані від 2 і більше податкових агентів. Це коли сума доходу перевищує 120 мінімальних розмірів заробітної плати. Це сума 137 640 гривень. Це також громадяни, які здійснювали продаж або обмін рухомого майна, доходи, отримані громадянами від здачі майна в лізинг, оренду або суборенду. Це доходи від операцій з інвестиційними активами, доходи від продажу сільськогосподарської техніки, доходи від продажу рухомого майна. Також найбільша категорія громадян – це доходи у вигляді додаткового блага. 80 тернополян подали декларації в електронному вигляді. Податківці до електронного звітування заохочують. Для цього потрібен мінімальний пакет документів та електронний цифровий підпис. Його дію для зручності продовжили. Деклараційна кампанія 2014 триватиме до 30 квітня. Тож у платників податків просять не відкладати на останні дні. Концепцію реформи місцевого самоврядування почнуть втілювати уже найближчим часом. Про це сьогодні заявив міський голова Тернополя Сергій Надал. Не пізніше, як 15 квітня, цей проект буде внесений на розгляд Верховної Ради України. Чим обернуться зміни для органів місцевого самоврядування, знають наші журналісти.
Збільшення прав місцевих громад, тобто органів місцевого самоврядування – це європейська практика. Про цю реформу говорили 10 років, тож міські голови її зустріли оплесками, розповідає Сергій Надал. Органам місцевого самоврядування буде належати контроль за охороною громадської безпеки, роботи швидкої допомоги і первинним рівнем медичного обслуговування. Також повернуть функції держбудконтролю, реєстрації, функції БТІ. На місці залишатиметься ряд податків. Податок доходів фізичних осіб буде залишатися повністю на території тих громад, де сплачується. Податок на прибуток буде поступати також до бюджетів громад. Місцеві громади будуть мати право надавати певні пільги по місцевих податках, тому щоб мати можливість стимулювати розвиток підприємств, розвиток економіки, розвиток інвестицій. Крім того, планується повністю ліквідувати обласні державні і районні державні адміністрації. Як пережиток старої системи, натомість заплановано, що будуть створені, знову ж таки, всі повноваження будуть надані радам, і будуть створені районні виконавчі комітети і обласні виконавчі комітети, які будуть виконувати ті функції, які раніше десь лежали на обласних державних адміністраціях. Втілення реформи відчують у першу чергу громадяни. Збільшиться надходження до місцевих бюджетів, буде можливість ефективніше використовувати кошти на місцях. Міські голови підтримали проект одноголосно. Якщо сьогодні у нас формування бюджетів відбувалося зверху догори, тобто Мінфін визначав, який має бути бюджет кожного міста, доводив контрольні цифри, на підставі цього готувалися місцеві бюджети. Будь-які додаткові кошти на соціально-економічний розвиток, всі податки збиралися в центрі і в Києві вже приймали рішення, в залежності від політичної доцільності або будь-якої іншої, якому місту чи якому регіону скільки віддати. Чудово ми розуміємо, що знаємо, протягом останніх 2 років у нас тільки 2 регіони отримали всі кошти. В даній ситуації це буде неможливо, тому що кожне місто буде отримувати максимально більшу кількість надходжень за рахунок власних податків. Це буде додатковим стимулом працювати відповідним органом місцевого самоврядування для того, щоб залучати підприємств і інвесторів. Чи надавати і продовжувати дозвіл на користування надрами тому чи іншому підприємству, чи добре функціонують виробництва, перевіряє і цікавиться спеціальна комісія обласної ради. З цією метою члени комісії побували у кар'єрах Новосілки та Глущенців Підволочиського району. У кар'єрі, що у Новосілці, видобувають вапняки, виробляють щебінь. Керівники підприємства розповідають, що планують розширити кар'єр, оскільки закінчуються запаси ресурсів. Запасів залишилося по діючій ліцензії, яка у нас до 17-го року. Буквально на 3 роки залишилося вже запасів. Ми зараз подали заявку на розширення меж. З Держгірпромнаглядом вже є отримано вже погодження, з Мінекології також погодження. Ну і зараз працюємо на обласну раду, з обласною радою, щоб отримати також погодження для отримання ліцензії. Зараз кар'єр займає площу понад 11 гектарів. Його планують розширити на 2 гектари. Це додасть запасів каменю ще на 3-4 роки. Таким чином люди й надалі матимуть роботу. Наразі на підприємстві 91 працівник. Та діяльність кар'єру створює певні незручності жителям Новосілки. Я вже їздила до Підволочиць, до райради. Я вже ходила ту. Болото по коліна, в хатах тріскає, машини як день, так вночі гудять, тут страшне, що ще робить. Я дала купу грошей на ремонти, машини товчуть чи день, і не що вам далі потріскало? Що далі потріскало, бо тут аж сидиш на кріслі, то так от обом трясе, люди добрі. Я недавно ходила, то ви виділи, що вон трошки, може, горнули. До тепер обоша так от було, болота вишивки насипали. На подвір'я не було зайти, всюди ялинки стелила, щоб на подвір'я зайти. Ту щось треба робити. Бувають трошки взриви, ви розумієте, це хоча віддаль від села там 400 метрів до крайньої хати, але бувають десь трошки поштовхи. Це ж є незадоволення населення, але йдемо, рішаємо, зменшуємо потужність даних взривів. Виникають і проблеми з дорогою. Кювети, до яких потрапляє вода, замулені матеріалами, що везуть з кар'єру вантажівки. А ще великогабаритний транспорт з камінням створює багато пилу, який осідає на людські будинки і подвір'я. Та найгірше те, що через постійний рух великих вантажних автомобілів у будівлях селян з'являються тріщини. Вони їздили через центральну дорогу, зараз ми переїжджаємо буквально тих 300 метрів, і вони зробили дорогу по полю, щоб минути село і щоб до Церескала не їхати.
і оминути село, але там є тих 4 чи 5 хатів, їх не вминеш. Наше бачення з директором, там треба лежати плиту, транспортну таку нормальну плиту, щоб вона спокійно могла, а так літом треба докропити їм, ніякого виходу другого не дано. Перший заступник голови облради Сергій Тарашевський відзначає, дозвіл підприємству на користування земельними надрами варто давати тоді, якщо воно не створює незручностей місцевим жителям, якщо є угода про партнерство між керівниками підприємства і громадою. Потрібно зробити і водовідведення, зробити укріплення тих чи інших доріг, а коли літом в спеку ведеться активна діяльність і піднімається порох, то щоб було зволоження тих самих доріг. Тобто якраз на це зараз ми приділяємо увагу і хочемо, щоб коли депутати будуть приймати рішення щодо продовження або виділення нових родовищ, то щоб саме враховувалося і ті побажання, які громада висловлює. Сергій Тарашевський каже, обласна рада зацікавлена у тому, щоб продовжувати і надавати дозволи на користування земельними надрами. Адже діяльність підприємств – це робочі місця для громадян. Але роботу треба вести так, щоб нікому не завдавати шкоди. Галущенецький кар'єр ніякого дискомфорту для людей не створює. Він знаходиться далеко від осель. Наразі продовжувати ліцензію на користування ресурсами для цього підприємства не потрібно. Ліцензію в грудні місяці 13-го року ми продовжили спеціальний дозвіл ліцензії на використання надрам на 20 років. Це ми вже отримуємо її другий раз. В 95-му році вона в нас отримана перший раз. І продовжили на 20 років до 33-го року. У Кремінці розпочав роботу триденний міжнародний семінар організації туристичної діяльності на території національних парків. Телефоном Наталя Бліхар. Програма семінару передбачає лекційні і практичні заняття, які ознайомлять учасників не лише із роботою природозаповітних установ України, але й покажуть досвід країн Європейського Союзу. Ці питання висвітлив у своїй доповіді експерт з екологічної політики, стратегії та інвестиції проекту ЄС, додаткова підтримка Мінприроди України у впровадженні секторальної бюджетної підтримки Андре Каруц. Він зазначив, що коли у 2010 році був прийнятий закон України про основи державної політики в Україні, стратегії до 2020 року, Євросоюз одразу відкликнувся і підписав фінансову згоду з Україною про підтримку і реалізацію стратегії всього в цій програмі. Виділили кошти в сумі 35 мільйонів євро. Але ці гроші видаються не на виконання пробних завдань, а за їх виконання. Тобто Україна має доказати, що вона в змозі виконати цю екологічну стратегію і в такому разі отримає кошти, наголосив Андре Каруц. Вже в перший день семінару розглянули питання природоохоронних територій на міжнародному, регіональному, державному і місцевому рівнях. Як наголосила головний спеціаліст відділу розвитку природозаповітного фонду Департаменту заповідної справи Мінприроди Анастасія Драпалюк, зберігаючи природу, ми зберігаємо себе. Така тематика, як відпочинок і рекреація, в Міністерстві екології не керується. Немає відповідальної людини, яка керує цим питанням. Тому основну інформацію і досвід, який ви можете отримати, це один від одного. І оскільки керівництво зазвичай питає за рекреацію і навіть, на жаль, не за охорону природи, то я думаю, що наш семінар допоможе якось об'єднати ці дві частинки, сказала Анастасія Драпалюк. Для учасників семінару проведуть майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки, писанкарства і глиняних виробів, а також запросять на екскурсію кременецькими музеями, горами, де розкажуть про флору і фауну природного парку. Наталя Бліхар, Кременець, Вісті ТТБ. У зв'язку із суспільно-політичною ситуацією в Україні до Тернопільського державного медичного університету перевели 4 студентів, які раніше навчалися у Кримському державному медуніверситеті. Загалом у навчальному закладі нашої області розглядають ще 17 заяв від студентів-медиків, які виявили бажання навчатися у Тернополі. Зі студентами з Криму спілкувалася Лілія Лобур. Студенти, які ще вчора навчалися у Криму, стали заручниками нинішньої ситуації у державі. Вони змушені були писати заяви із проханням прийняти їх на навчання не в один медичний виш України. Коли отримали позитивну відповідь із Тернополя, довго не думали. І ось сьогодні вони вже адаптовуються до навчання в іншому університеті. Спочатку студентів зарахували слухачами, а після передачі з Криму їхніх особових справ зарахують до студентів. Такою є процедура переведення
посеред семестру. Проте новоприбулих уже встигли забезпечити усім необхідним. Всі вони поселені в гуртожитку, в двомісні кімнати. Крім цього, запропоновано оздоровлення в навчально-оздоровчому комплексі «Червона калина», зокрема в санаторії профілакторії. Путівки їм видані, безкоштовні, і такі студенти мають можливість оздоровитися в нашому санаторії профілакторії. Для студентів створені всі умови для навчання. Сьогодні вони отримали доступи до веб-порталу університету, до інтернету, до дистанційного контролю знань. У нас є потужний інтернет, це, зокрема, всі матеріали підготовки до практичних занять. Там є і методичні вказівки, там є і матеріали підготовки до лекцій. Тому вони мають все необхідне для того, щоб якісно навчатися. Студенти кажуть, не хотіли ставати громадянами Росії, тому вирішили перевестися в інший виш. Двоє з них родом із Західної України. Хоч і між самими студентами не було серйозних непорозумінь, однак перебувати у Криму їм було морально важко. Скучаю за всіма одногрупниками. Ну, все-таки півтора року там жила, дуже привикла до всіх. Ну, все-таки, ну, якби знаходитись там більше, я якби не дуже хотіла, тому що багато різних. Ну, різні думки в кожного, і завжди це слухати, і якби не дуже подобалось це. Ми спочатку звернулися у Тернопільський медичний університет і не отримали відмови. Нам сказали, що ми можемо спокійно приїжджати і продовжувати навчання. Також ми зверталися у інші вузи, але такої відповіді, як тут, ми ніде не отримали, тому приїхали саме сюди. Олексій Сорокін – перший, хто подав заяву на навчання до Тернопільського вишу. У Тернополі вперше, однак враження позитивні. Дуже приємно те, що тут все нове, скажімо так, що зроблений ремонт – це перший пункт. І другий пункт – саме місто приємне. Воно просторе доволі і немає високих будівель, особливо в центрі міста. Це дуже зручно. Тобі тут сподобалося? Так. Настрій у студентів добрий. Вони звикають до нового життя. В Україні щороку більше дітей з особливими потребами. Щоб інтегрувати їх у суспільство, реалізовують інклюзивну освіту. Її перспективи обговорювали сьогодні на всеукраїнському навчальному семінарі у Тернопільській гімназії імені Івана Франка. В Україні понад 200 тисяч дітей з особливими потребами, і тільки чверть з них навчається за інклюзивними програмами, оскільки не кожна школа готова прийняти у класи дітей-інвалідів. До питань інклюзії в нас належать дошкільні заклади 2, 8, 27, 34, ТНВК 28, Тернопільська спеціальна загальноосвітня школа на Сахарова і міська медико-психологічна консультація, яка створена була в минулому році для нашого міста, щоб якимось чином батькам допомогти у корекційних заходах на рівні міста. До того часу батьки зверталися у обласне відділ. Кількість інклюзивних класів варто збільшувати, впевнена начальник управління освіти Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Коли дитина з особливими потребами навчається зі здоровими учнями, є значний прогрес у її розвитку. Ми створили, у нас не було ПМПК, це психолого-медико-педагогічна консультація, де працюють відповідні фахівці, дефектологи, логопеди, психологи, які надають допомогу батькам. І в нас є дошкільні навчальні заклади, де є діти з особливими потребами, де займаються інклюзією і в садочках, і в школах, школа-сад НВК номер 28 на БАМі. І в нас є спеціальна школа, де навчаються діти з особливими потребами, діти-інваліди від 1 по 9 клас. Дитина з особливими потребами має бути активним учасником освітнього процесу, стверджують педагоги. Відтак влада Тернополя збирається сприяти розвитку інклюзивної освіти в обласному центрі. Декілька років тернопільська освіта працює над тим, щоб не просто зробити апробацію, а започаткувати цілу систему змішаних груп дітей звичайних і дітей з особливими потребами. Звичайно, в цьому плані є дуже багато нюансів, оскільки тут і має бути присутня дуже ретельна, детальна робота психологів, соціальних працівників, педагогів, щоб підібрати такий контингент, який благотворно впливав і на одну категорію, і на другу категорію.
категорію наших діток. Визначено базові дитячі навчальні заклади, які, власне, накопичують методику, стають такими базами для поширення педагогічного досвіду. Щоб створити інклюзивні класи, необхідна згода батьків усіх учнів. Багаті на шевченківські події 2014 рік продовжує відкривати українцям національного генія. Тривають заходи до 200-річчя Тараса Шевченка і на Тернопільщині. Обласний відбірковий конкурс «Огляд читців-аматорів. Борітися, поборити» відбувся в обласному краєзнавчому музеї. Тарас Шевченко – один із тих геніїв людства, для яких час не став мірилом відстані між ним і прийдешніми поколіннями. І коли сьогодні агресор загрожує нашій землі, його пророче – «Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая» – стало нашим гаслом, зазначили присутні. Не минулась козацька я слава, тож кріпись, не хиляй до землі голови. Твоя радість, все народна справа, долучається знов, що зневіра їдка. Жаль до рідного свого народу на хвилину до серця крадесь, як змія між квітучі грядки огороду. Ти, як ангел, до мене в ту хвилю йдеш, як той ангел наставник-хранитель, і як квітку оливну, так звуки несеш, щоб мирними тихі творити. Дуже позитивні враження. Я дуже люблю читати вірші, люблю вчити вірші різних письменників. Мені дуже подобається читати. Враження в мене дуже хороші, тому що тут дуже багато людей таких, з яких можна брати приклад. Також просто сидиш і душа відпочиваєш. Сидиш і насолоджуєшся цими творами і, безперечно, словами великого генія Тараса Шевченка. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 34 учасники. Переможців визначило компетентне журі, яке очолив народний артист України В'ячеслав Хім'як. Члени журі відзначили, що все більше вчитців обирають твори Шевченка на політичну та ідеологічну тематику. Ми всі заходи, які були передбачені до відзначення 200-річчя пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, проводимо, в тому числі і цей огляд. Ну, це вже традиційний огляд, завжди приїжджають майже всі райони представлені, біля 40 десь дітей. Що цікаво, що, як завжди, не тільки аматори з сіл, з районів, тобто є певні номінації, де представляють мистецтво по виконанню поезії Шевченка від Інституту мистецтв нашого національного, Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, до села, для прикладу, Дивще Бережанського району. Диплом першого ступеня отримали Леся Наконечна, Тернопіль, Роман Фастрига, Заліщики. Диплом другого ступеня дістався ансамблю читців Бучицького районного будинку культури. А диплом третього ступеня здобув ансамбль читців Кременецького районного будинку культури. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!